не на ту браму. Обично ми не ту браму. Команді Случ Красилів проведено заміну воротаря. Замість Ігора Кучинського номер 12 ворота захищає Микита Слободянюк номер 1. Thank you.
Свіженький, він весь у другому таймі. Який 19-го? 17. Бачите, яка? Кого поміняв? А, це цей. Чекай, як ще його звати. Добре бачив!
працюю на Філіп Морісі. На 3 метри стінку ставити. Ну, Я думав, що цей молодець це його син. І той теж любить випити з Вашком. Ні, той не. Так вони прийшли рости до першої груди. Цей здоровий був. Ну це не розговорчий, а Вітя класний пацан. Розговорчий. Дітя, ти хоч в карти з ним не сідає. Кажу до нього сьогодні, ти з водителем чи це? Чи за рулем будеш? Ні, я за рулем, треба побухати. Він так дивиться на мене, каже, що з собою буде. Гол у ворота команди «Енергетик» Миклуш, місто Нетішин, забив Сергій Мельник, номер 7. Це пиво. Я до одного зробив. Я того за Серегу, да, Харіна? Конечно, я бачу, що зараз мене. Зараз буде всі. Тому що не захоче сісти. Він зараз каже, що ти, я... Я тільки акуратно йшов, так? Давай вперед на болю. Вот здорово.
Він сьогодні на весіллі мав на 3 часа. Ой, здорово! Давай, нам треба її грати вперед. Команді ФК «Случ» проведено заміну. Замість Павла Когута номер 8 на поле вийшов Кізюн Олександр номер 18. Я не знав, що я не дадуть. Дякую. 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 Дякую.
не тішені випадуть сюди. Водніку вже 42. Та я мать! Як що дати? Будя, ти вийде чи ні? Я кажу. Давай, молодой. Давай, Дорфу зібрав. Дорфу зібрав. Потянув так. Камера схватила. Яко? Нема. Дивіться, чого не зарахували? А чого не зарахували? Не підходить ніхто. Ані! А десь він вихнувся, пропав. Ні, він нарізає на перерву. Команді ФК «Случ» проведено заміну. Замість Льва Сергієва, граючого тренера номер 5, на поле вийшов Костянтин Сабадаш, номер 19. Всього радісне. Скажи, що суперкубок до 9 годин. Пускай! Шановні вболівальники, наступну гру наша команда «Случ» проведе у місті Волочиську з командою «Агробізнес» 23 липня цього року. Давай забей, Костя, ё-моё! Ай, здорово! Ну, що ти сів, капець? Прокоментировать, что дал мне? Да. И забил. Голову ворота команды «Энергетик» місто Нетішин забил Сергій Олексюк, номер 11. Нічого не болить, то надо. Скоро є. Чуєш? Десь 16 нашептали. Скоро є, не надо. Знаєш, як ці, може, злоби кажуть зараз.
Команді ФК «Случ» проведено заміну. Замість Федченка Світлана, номер 4, на поле вийшов Петраківець Дмитро, номер 17. Замість Налісніковського Вадима, номер 9, на поле вийшов Юрій Дунець, номер 17, 16.
Я по голосу так дивлюсь, ми обіцяв бути, а тут чую голос є, а дивлюсь не бачу ніде. Що зліва? Ну добре. А, все, бачу. Тут колонка між. Сьомий і сьомий.
дивися, коли я тобі поповню рахунок, то одразу вже замовляю послугу Київстар розмови обов'язково, тому що якщо не замовиш, то Київстар не тоді, великі суми. Так, 4,7, а далі там тобі буде працюватися, то просто там все таке. Тобто обов'язково, то просто там. Ясло Хмельницький, який пів дев'ятої відправляється з автовокзалу. Це так на крайній випадок, якщо я знаю, але це автобус. Я попутками, якщо що, то я попутками не буду добиратися. Я постараюся, зроблю все від себе залежно. Все зроблю. Саня, другий замену.
Не дай знову забити людей. Я тобі повідомив, що тут повідомив. Можна виганяти з команди. Зважаючи, що він забив один на полі. Звісно, це щось означає. Правий вибачився. Ні, вже назад реально місце захисника. Потім розкажемо, що він там. Включайся! Давай, як Леля побіг, ого!